На цьогорічні новорічні корпоративи, каже Тетяна Мельникова, хмельничани замовляли різні малюнки. Жінки – здебільшого квіти, чоловіки – орлів, драконів та зміїв. На корпоративи найчастіше замовляють імітацію тату. Зараз малюють вже квіти наші, сучасні. Це може бути і барвінок, да, більше до українського чорнобривці. Піони дуже найчастіше малювали також. Я малювала чоловіку, який замовив дуже такого крутого байкерського оленя на плечі. Це дійсно мене трошечки збило з пантелику, адже чоловік, ну, по-перше, вони всі серйозні, такий малюнок, але він був дуже задоволений результатом, і це найголовніше. Хмельничанка Леся на свято вирішила зробити собі мехенді не хною, а акриловою фарбою, яка легко змивається. Спробувала мехенді ще, мабуть, років 10 тому, коли відпочивала на морі. Чому спробувала? Тому що було дуже велике бажання зробити собі татуювання, але вирішила для початку нанести мехенді, щоб побачити, пасувати мені чи не буде мені пасувати. Леся вибрала квітковий орнамент із сакральними індійськими елементами нещастя. Майстриня каже, кожного року люди, які довіряють східному календарю, замовляють мехенді з зображенням символу року. Напередодні року жовтої свині ніхто не наважився її намалювати на своєму тілі. Ні, свинку ще ніхто не замовляв намалювати. Були змії, були коні, були птахи, а свинок ще не було. Тетяна каже, мехенді за 2018-й стало популярнішим в області в Україні. Вона брала участь у конкурсах та семінарах майстрів за кордону та з України. За її словами, мистецтво розпису тіла хною найбуло більш декоративного сенсу, ніж сакрального. І мені здається, що будуть більше масштабні розписи. Тобто, якщо в цьому році це були тільки руки, наприклад, бедра і плечі, то, напевно, в наступному році це вже буде спина, декольте, можливо, шия навіть. І саме найголовніше, що це безпечно. Майстриня каже, в 2018-му став модним еротичний розпис. Модним воно стало буквально от осени. В Україні воно розповсюдилося. Зараз дуже багато майстрів саме займаються цим видом розпису. І найголовніше, що він стає дуже популярним. В чому заключається еротичне мехенді? Це певна композиція архітектурна, яка повністю накладається на тіло, як архітектурний малюнок. Тобто не один якийсь елемент, а дуже багато. Це зараз так і називається нижня білизна без білизни. Свої малюнки майстриня наносить, каже, власноруч виготовленою пастою з натуральної хни, яку замовляє в країнах, де росте цей кущ. За її словами, алергічних реакцій на такий матеріал вона не зустрічала. На натуральну хну алергія буває, але це якщо сама непереносимість самої хни. Інші алергічні реакції – це вже наслідки певних додавань хімічних сполук до хни. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.